церкві рукоположення є вищі та нижчі. До нижчих належить благословення свічконосця, щитця і піддиякона. Здійснюються вони поза вівтарем, перед іконостасом. Вищі – це дияконські свячення, священичі єрейські та архієрейські, і відбуваються у святому вівтарі. Людина, яка приймає таїнство, прикладає голову до престолу. Благодать Божа, яку силає Господь, іде через руки архієрея і через освячений престіл, який є місцем перебування Бога, під ніжком ніг Його. Для того, щоб отримати діяконське свячення, церковне право вимагає хоча б 3 роки навчання в семінарії. Діякон, він служить на літургії священникові чи також архієреєві, але він не може звершувати таїнство. Священник, ієрей, крім цього, що проповідує, він також звершує таїнство. Не може тільки звершувати таїнство рукоположення. Повноту благодаті має архієрей, єпископ, наступник апостолів, і він так якби передає цю благодать звершення частини таїнств священникові. Людина, яка хоче прийняти рукоположення, вона повинна перед тим визначитися, чи вона бажає служити Богові одруженим, чи він бажає бути неодруженим. Право вимагає, що єпископ повинен бути неодруженим. І тому переважно єпископів вибирають з монашого чину, чи також священників, які є неодружені. Владика Василій Тучапець єпископське свячення отримав 2014-му. З того часу є екзархом Харківського екзархату з титулярним осідком Центуріонес. З призначенням єпископа змінилось і життя нашої церкви в місті. Та радісно було не завжди. Спільнота греко-католиків в Харкові діє ще з 1993-го. В 99-му почали будувати храм. Проте громада постійно зазнавала утисків зі сторони місцевої влади того часу. І храм роками не будувався. Була така ситуація, коли сказали, що ми повинні звідти піти. Ми кажемо, освячений хрест. Ми з цього місця вже нікуди не будемо йти. Маючи зараз всі дозвільні документи на землю, на будівництво, ми, в принципі, будуємо із благословення владики, допомоги владики. Храм росте і буде в Харкові. У нас парафіян є щонеділі, ну так, від 60-70 осіб є. Кістяк громади – це є вихідці з Західної України, це Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська область, Закарпаття. І місцеві зараз приходять до нас, місцеві люди приходять. Ну, вони ще не привикли бути щонеділі в церкві, але на великі свята стараються приходити до нас. Я дізнався про неї 1,5 року назад. Я переїхав сюди з Закарпаття, ну, тимчасово я навчаюся тут. І я, скажімо, в інтернеті просто подивився, вбив у Google і подивився, ну і там знайшов вже адрес, знайшов розклад богослужінь, ну і прийшов, і тут, скажімо, все почалось. Мені через півмісяця треба приїхати, ну, приходити взагалі в греко-католицьку церкву, ну і так і стараюся продовжувати. Для мене та церква зараз є життям. Я як не піду на службу і не попаду на причастя, то для мене трагедія. Це таке для мене, знаєте, як лікарство. На парафії молитовна група матерів молитви була заснована. Матерів молитви в нас на протязі 9 років. Моляться за своїх дітей, за всі свої потреби, за церкву нашу, за нашу державу, за наш народ. Вручаючи своїх дорогоцінних дітей нашим.
У нас такий принцип служіння, що у нас нема осуду, ми не можемо судити. Що би у когось, які були потреби, там, молитви, просьби, ми всі разом молимося. Ось ми всі з нею з'єднуємося, допомагаємо одна одній, як можемо. І благослови наш труд, і подай нам братню єдність усіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і народу, та для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Амінь. У нас є сестри-монахині, які ведуть катехетичну діяльність. Вони з дітьми займаються і з дорослими катехізацією. Передподружнє навчання і біблійну групу, біблійне читання, це вже я веду. От. Ну, поки те, що є. Основне – це є катехізація. Тобто ми отут в приміщенні катехізуємо дітей. Діти приходять до нас віком від 3 років. Минулого року ми мали дітей до сповіді першої, цього року немає. Трошки ще старші, то ми так з ними йшли по літургійному році. А вже з молоддю ми такі різні теми беремо, тобто в нас немає такого плану. І основне, то з молоддю ми готуємо різні сценарії. Ой, я вже не можу без церкви. Я ніяк, як в неділю не піду на службу Божу, то все, день пропав. Та не то, що день, цілий тиждень пропав. Саме приміщення каплиці є невеличке. Люди завжди приходять на молитву, з дітьми також, студенти, молодь. Тобто є така, я би сказав, повноцінна парафія. Ми йдемо як до себе, ми не відчуваємо, що ми є там десь на Східній Україні, далеко. Ні, тобто таке як вдома, як свої, дійсно, як родина одна. Незважаючи на те, що я досить таки далеко від дому, то я чувствую себе тут по-домашньому, а це для мене є дуже важливо. Мені тут спокійно, я нікуди не спішу, мені тут комфортно. Оце є такий, знаєте, просвітницький культурний центр буде. Там буде храм, і буде недільна школа, і, ну і усідок єпископа буде. Ну, як вже храм збудуємо, то вже буде. Весь Харків буде в нас.